Ситуація полягає в тому, що будь-яка праця, яка планується, залежить від деяких факторів. Це рівень навченості, рівень підготовленості, рівень усвідомленості про ситуацію на території ворога. І саме головне, є один фактор, який дуже рідко враховують формули, але досвід моєї попередньої служби більше ніж 30 років спеціальної розвідки, в силах спеціальних операцій показує, що є ще таке розуміння випадок. Так от, випадок полягає в тому, що можна прорахувати все, але в певних моментах ситуація може скластися так, що не врахували. І навіть що стосується того ж самого команди, що Чорноморським флотом, на момент прильоту ракети він міг просто банально вийти на той момент в сусідню кімнату. Ми його могли покликати по телефону. Тому сказати, що це провал там, що стосується спроможності добувати інформацію, ні. Навіть в історичних прикладах ми пам'ятаємо, коли було навіть замах на Гітлера в 44-му році, просто випадок, те, що чемодан, портфель, який поклали під ноги Гітлера, заважав одному з генералів, він його просто пересунув. І це, скажімо, зберегло життя на той момент фюрера Німеччини. Тому саме і тут така може бути ситуація. Тому сказати, що 100%, якщо ти плануєш операцію, ти мусиш попасти, так не завжди буває. Тому я абсолютно не бачу ні в якому цьому проблемі. Що стосується росіян, що вони там намагаються інформаційно показати, я думаю, що якби в них було більш конкретні матеріали, вони б їх показали. Стару нарізку можна показувати скільки завгодно. У нас по Кадирову нарізку постійно показують. І всі гадають, помер він, не помер. І так само і зараз, помер команда з Чорноморським флотом, чи не помер. Питання не в тому. Питання в тому, що ми нанесли удар якраз саме серце керівництва Чорноморського флоту. Оце найголовніше. І це просто показує приклад, що далі буде, як кажуть, to be continue. І чекайте продовження. Саме головне, на цьому не зупинятися і менше розповідати про способи, як це було сплановано, як це було здійснено. Ну, от, наприклад, у нас сьогодні виступив керівник, наш секретар Ради Нацбезпеки, почав розповідати, куди попали росіяни і що в цього було. Навіщо про це розповідати? Кому він доповідає? Доповідає громадянам України чи ті, хто сидять в Росії, які ставлять галочки, ага, доповідь пройшла, доповідь пройшла. Ну, це ж просто смішно, розумієте? Влада постійно призиває нас мовчати, не казати зайвого, але між тим, при будь-якому випадку, знаєте, як ото не тримається в одному місці, як кажуть в Україні, так ото, треба все ж розтриндіти, все розказати. От я знаю цю інформацію. Без тебе, кому потрібно, знають. Без тебе будують ті ракети, і ті, хто займається їхнім будівництвом, знають, які заходи треба прийняти, аби не повторити помилок. Ні більше, ні менше. Я, пане генерале, з вами абсолютно згодна, що немає значення, чи був ліквідований командувач Чорноморським флотом чи ні. З одного боку, ну, нам це було б компліментарно, з іншого боку, там і так було вбито командування, велику кількість російських військових злочинців, ну і врешті-решт сама будівля, як ви правильно кажете, та серце, по суті, та адмінсерце Чорноморського флоту вже не підлягає відновленню. Але дозвольте, я тоді вас ширше запитаю. Ми бачимо зараз систематичні удари по Севастополю, та раніше це все ж таки ми бачили там по іншій території тимчасово окупованого півострова Крим. Тут зараз Севастополь, повітряна тривога в них і зранку лунає, і вдень по-різному. Що ми робимо, враховуючи, що ми ще не підійшли до самого півострова? Та величезна ще відстань нас, на жаль, відрізає від цього, але тим не менше вже є оці прицільні удари. Це нищення їхньої тилової бази в цьому Криму, чи це якісь інші дуже важливі речі для сил оборони? Ну, насправді, те, що ми показуємо, і не просто показуємо, а своїми діями наносимо постійні удари, інколи вони не зовсім чутливі, а інколи вони дуже чутливі, це якраз показує, що крок за кроком ми досягаємо своєї мрії. І ми показуємо, що ворог, де б він не сховався на окупованій території, ми можемо його що достати. Для нас, ми ж розуміємо прекрасно, що Крим – це не просто слово. Це, мабуть, така козирна карта в такій важкій і складній грі з Російською Федерацією. І наше завдання – цю карту притягнути на свою сторону. Крім того, Крим росіяни за часів окупації 14 року, знаєте, перетворили на практично таку потужну військову базу. Це можна порівняти з таким, цей півострів, як авіаносець,
які намагаються розсікти Чорне море і впливати на певні процеси не тільки в Чорному морі, а в Середземному морі, і знаходження тих аеродромів, які є на території Криму, це ж пряма загроза всім країнам Європи, включаючи навіть Англію. Тому що базування бомбардувальників Ту-22М3 дозволяє абсолютно спокійно досягати навіть до островів Англії. Це якраз, знаєте, один з таких російських важелів впливу на психіку країн НАТО. І для них Крим, особливо для Путіна, Крим, зрозумієте, це якраз такий маркер його взльоту, його підтримки в 2014 році, яка просто зашкалювала. Тому він, не знаю, там ще кине не одну сотню тисяч людей своїх, аби покласти, аби утримати Крим. Для нас Крим, це, знаєте, ми постійно нам показуємо, що куди ви і що ви не робили, ми все одно вас достаємо, все одно ми вас б'ємо, і коли треба буде, будемо бити ще більше. І це ж питання не тільки Кримського мосту, питання величезної кількості аеродромів, величезної кількості баз військових, логістичних центрів, які знаходяться на території Криму. Мені пощастило в свій час служити на території Кримського півострова з 94 по 99 роки. І я абсолютно знаю, де були наші бази, всі знають по специфіки своєї служби, знаю, де були російські. Я розумію, скільки там ресурсів вкладено. І для росіян, крім політичних нюансів, це також і фінансові. Бо вкладено туди дуже багато. Для нас Крим – це не просто слово повернення власної землі. Це повернення якраз до тих основ, які росіяни намагаються вкрасти у нас навіть історично. Ми знаємо прекрасно, що Володимир Великий хрестився під Севастополем в Херсонесі, і безпосередньо росіяни намагаються прийняти, що це їхній князь. Коли Володимир хрестився, Москва навіть ще селом не була. Чи було взагалі то село, навіть і хутора не було. Крім жаб та мошки, на тих болотах на той момент нічого не літало і не жило. Для нас це повернення надії тих, хто нас там чекають. І це покаже не тільки наші спроможності, це покаже, що ми своїх все одно повертаємо, не кидаємо. Тому для нас Крим якраз це та маркер такий, знаєте, лакмусовий папірець, який все одно показує, що як би там не було, як би не було складно, все одно ми крок за кроком наближаємося до звільнення Криму. Так, я думаю, що для багатьох було дуже символічно, коли ми побачили ці кадри з прильотом по штабу Чорноморського флоту, то якраз жінка, яка знімала, вона сказала українською «почалось», та? І ми всі розуміємо, що і мова не забута, і наші люди, звісно, там є. Але що, наприклад, нам каже про ситуацію в Чорному морі розвідка Британії, вони теж, як їхні аналітичні аналітики і експерти оцінюють, вони кажуть, що зараз там йде дуже серйозна в Чорному морі битва, та я думаю, що справедливо можна назвати це морським фронтом. І ба більше, британські аналітики вказують, що пошкодження Чорноморського флоту, ми зараз вже говоримо не тільки про Севастополь, а про всі ці удари, які були, що це серйозні такі локальні проблеми для росіян, це все складають. Ну і звісно, тут, пане генерале, мабуть, доречно нагадати, що ми воюємо з флотом, не маючи свого флоту, да? Тобто наші ресурси, вони, як завжди, обмежені. А що це означає, коли ми отак проявляємо себе на цьому морському флоті? Да? Зараз ми там презентували ще одні надводні безпілотні дрони, ми використовуємо ракети, використовуємо різні засоби. Чи дозволяється, зокрема, ще й нас вберегти від тих обстрілів, які вчора ми бачили по Одесі, до цього південь був обстріляний? Чи можна залякати їх настільки, щоб вони максимально посунули від нас свої кораблі? Наразі треба зрозуміти, що портів для базування військових кораблів на Чорному морі не так і багато. І основна база – це Севастополь, бо все інше – це пункти базування. Навіть Новоросійськ при своїх масштабах абсолютно не підходить, в першу чергу, за своїми кліматичними умовами взимку, що стосується базування флоту. Не просто так росіяни чіплялися за той Севастополь, бо за рахунок частого вітра Бара, який може йти з Кавказу, так,
військові кораблі можуть покриватися криги і перевертатися. Такі випадки неодноразово були. Тому вони і тримаються за рахунок того мікроклімату, який є в Севастополі і на південному узбережжі Криму. Це для них така, знаєте, золота знахідка. Бо все інше це не те. І стільки коштує кожен корабель, ми прекрасно розуміємо, що це не один мільйон і доларів в першу чергу, не то, що там рублів. Для нас треба зрозуміти, що росіяни зараз намагаються розтягнути, ввести в оману, будь-де там зробити пункти базування. Вони там частково зараз витягнули в Керч, частково витягнули в Феодосію, частково витягнули в Новоросійськ, щось виводять в море. Вони намагаються виводити з-під ударів свої кораблі, а їх немало, але основних не так і багато. І ми якраз намагаємося знищити ті кораблі, які що досягають до нас своїми ракетами. А у них наразі 12 носіїв крилатих ракет морського базування. І це достатньо серйозна така, знаєте, ну, заявка. В сумі це близько 100 крилатих ракет, які можуть вдарити по українській землі, по українській містам і селам. Але між тим, кожен потоплений корабель або виведений з ладу корабель – це мінус. В мінуси йде. Тому ремонтувати, якщо воно надійно, там навіть не потоплено, а виведено з ладу, то таких у них особливо немає моментів, немає у них таких заводів. Між тим, вони намагаються все одно там зробити, знаєте, на табориці цей ремонт. Між тим, не завжди це складається. Для нас якраз спроможність нас теж знищувати їхні кораблі – це безпека, в першу чергу, на нашої країни. І співвідношення ціни одного або двох дронів, які виводять з ладу цей корабель, і ціни того корабля, воно просто ну, страшне. Так само, от як от росіяни намагаються знищити нас шахедами, да, от співвідношення ціни шахеда і ракети, якої збивають, не на нашу користь. Так от у нас на морському варіанті, у нас навпаки. У нас ці дрони стоять по співвідношенню до їхніх кораблів значно дешевше, і ми абсолютно спокійно їх знищимо, топимо, калічимо, руйнуємо. І саме головне, що час на будівництво такого великого корабля – це не один і не два роки. Тому якраз ми працюємо на перспективу, ми ж розуміємо, що війна буде довгою, і кількість кораблів у росіян вона не безмежна. Навіть ті десантні великі кораблі, які росіяни використовують, це ще кораблі, побудовані за часів Радянського Союзу, і в своїй більшості побудовані не Радянським Союзом, а побудовані на польських заводах по будівництву кораблів. Оце також треба зрозуміти. Тому економічно ми на морі поступово їх витісняємо і створюємо умови, на яких вони вже не можуть себе вести так наглюче, як вони вели, наприклад, в березні минулого року, де вони практично вздовж Одеси ходили, обстрілювали Одесу, одеські береги, і вели себе вже так достатньо, знаєте, зухвало. Такого вже немає. Тому крок за кроком ми відтісняємо їх, і вони, розуміючи, що вони обмежені в ресурсах, тому вони намагаються також привести максимум зусиль. Перше, послабити наші спроможності по нанесенню ударів по ним, і безпосередньо посилити їхню спроможність по маневру. Тому вони постійно намагаються переміщати, аби та розвідка, яка є на території Криму, українська, яка веде спостереження, не встигала що швидко доповідати. Тому, але все одно, час працює на нас. І та агентурна мережа, яка створена за рахунок тих громадян, які нас чекають, вона дає свої результати. Пане генерале, ви знаєте, що дуже багато аспектів і політичні, і економічні, вони все одно невід'ємні від війни. І, наприклад, чому для нас важливий Південь? І чому вони хотіли захопити Південь? Тому що ми ж заробляємо. Як-ніяк, але економічно це дозволяє нам тримати, бодай, мінімальний баланс. Саме тому вони нищать сьогодні нашу критичну інфраструктуру, наші порти і так далі. Є дуже цікава ситуація. З одного боку, росіяни вийшли із зернової угоди та, і погрожували всім кораблям, що, не дай Боже, без їхнього дозволу хтось десь прошмив
шмигне. Але ми знаємо, що в нас є зараз такий коридор, який по суті контролюється та нашими військовими. Міністерство інфраструктури його запускало якраз разом із військовими, і він зараз курсує в обидва боки. Та це не ті масштаби, як це було, коли була оця псевдоугода. Але тим не менше, ми бачимо, що росіяни нічого не роблять. Чи розумієте ви, а чому вони не здійснюють свої погрози? Чому все одно, на щастя для нас, ми маємо можливість навіть без них цими коридорами користуватися? Це тому, що вони якраз відчули силу сил оборони, що ми можемо відповідати, що ми можемо теж наносити удари, що змушує їх на сьогоднішній день фактично не порушувати міжнародне право. Ну, по-перше, за міжнародним морським правом стоїть та країна, яка в свій час була засновником цього права, Велика Британія. І не рахуватися цієї країни абсолютно важкувато. І якби росіяни перейшли до фактів такого, умовно кажучи, піратства, так, або рейдерства, що стосується і інших кораблів, і кораблів інших країн, то достатньо швидко б на води Чорного моря зайшли в кораблі НАТО, і ці кораблі достатньо жорстко розставили крапки над «і». І росіяни зрозуміли, що це складається не на їх користь, бо просто звичайний, абсолютно свій ракетний есмінець, наприклад, американський, на борту несе до 100 крилатих ракет, які абсолютно спокійно навіть з Мраморного моря, Мармурового моря досягають до Москви. Один корабель. Росіяни в сумі на 12 мають сотню, а тут один корабель. Тому, розумієте, що їхні м'язи значно слабкіші, вони і намагаються, знаєте, не переходити ту межу зухвалості, що стосується дотримання міжнародних законів. І для нас це дуже добре. Я завжди кажу так, якби програма Лінінзо працювала і наші політики могли дотиснути певні моменти, то можна інколи навіть і танки не просити взяти в оренду на тиждень, наприклад, таких пару кораблів, нанести удар і повернути, сказати дякую. І все було б нормально, я думаю, щоб і більшість заводів, які виробляють військову продукцію на території Російської Федерації, ми могли вивести з ладу. Нічого ж не порушується. Ленд-лінз. Взяли в оренду, повернули в оренду. Ми бачимо, що кожен раз вони ж теж відповідають, та після кожної успішної української операції, чи це робить ГУР, чи це роблять Збройні Сили України, Сили спеціальних операцій, вони все одно потім, ну навіть якщо не мстять, вони нас обстрілюють безкінечно, та при тому, що вони і злітають, ми бачили неодноразово на території країн НАТО. А що може остаточно поставити їх, пане генерале, на місце? Ну, з одного боку, нам треба ще і ще посилювати систему протиповітряної оборони. Про це говорив президент в Америці, про це говорили на попередньому Рамштайні. Але, здається, ми справді лишаємося за крок, там, за півкроку від атакамсів. І очевидно, що ми не будемо їх використовувати по території Російської Федерації, але ми будемо бити там, де вони, на наших територіях. І багато хто говорить, що це в тому числі і Крим. От для того, щоб вберегти, знову ж таки, цивільну інфраструктуру, наші південні регіони, і не тільки південні. Чи можна припустити, що і це буде тим озброєнням, яке буде допомагати нам посилювати наш морський фронт? Звичайно. Це якраз та зброя, в першу чергу, стримування. Не треба будувати такі рожеві палаци, як це будувалось в минулому році, по прикладу Хаймерсів, коли всі думали, от Хаймерси змінять ситуацію на фронті. Ні, вони частково змінили, вони були ефективні на першому етапі, наразі вони менш ефективні. Так само і росіяни достатньо швидко після застосування нами цих ракет будуть шукати протидію на нашу дію. І питання ж полягає не в кількості цих ракет, а в точності влучання в ті об'єкти, які є, що такими болючими для росіян. Оце найголовніше. Що стосується питань, чому Крим в першу чергу? Тому що з Криму багато і літаків тактичного рівня взлітає, і гелікоптерів, і бази постачання, особливо що стосується окупованої території півдня України, для росіян це Крим в першу чергу. І саме найголовніше те, що знищивши інфраструктуру російську в Криму, хоча це достатньо багато ще роботи, ми обмежимо їхні спроможності, обрізаємо їхні руки. І для нас це дуже зрозуміло і просто. Якщо корабель, який стоїть на рейді або стоїть в порту безпосередньо, буде позбавлений спроможності заправляти його пальним, це буде всього-навсього бляшанка зі зброєю, але в морі вона що? Не зможе вийти. Ось у чому ще є нюанс.
І чим менш рухомий флот, тим більше він вразливий. Можна напхати повністю ту бухту, де вони знаходяться, там будь-якими протидиверсійними засобами і протидиверсійними силами, але між тим шпаринку там завжди можна знайти. І чим більше вони нерухомі, тим краще для нас. Це зрозуміло. Що стосується по застосування ракет, які нам обіцяють, ну це, думаю, що удари по таким об'єктам, як штаб Чорноморського флоту, значно будуть більше і значно будуть ефективніші. Насправді в Криму достатньо баз і навіть потужна база підводних човнів, яка там і є безпосередньо в штольнях Балаклави, все одно має свої слабкі місця. І все одно ми також туди зможемо діставати. І куди б не ховалися військові росіяни, все одно ми будемо якщо і по ним наносити удари. Так, можна знищити одного адмірала, другого, третього. У них достатньо адміралів, слава Богу, як казали, наплодили не на користь України, але між тим смерть одного адмірала абсолютно не впливає на стійкість Чорноморського флоту. А от виведення певної ланки офіцерів старшої ланки з ладу, оце впливає. Тому крок за кроком ми зменшимо їхні спроможності. Це треба найголовніше зрозуміти. Розберемося з Кримом, потім ми підемо на Приморсько-Ахтарськ, звідки літять ті потужні шахеди. І сказати, що це не українська земля, не буде юридично правильно. Це ж українська земля, це ж Кубань. І безпосередньо свій час, саме там ми починали освоєння, саме завдяки українцям на той момент були завойовані і закріплені ці землі. Там далі подивимося, у нас і Курська частина, і Білгородської області, і Брянська області, це також вкрадена Україна. Давайте згадаємо 1918 рік, де завдяки пану Щорсу ми втратили частину своєї Сіверщини. Можемо повернути і це. Тому все так можна розглядати, якщо росіяни маніпулюють певними юридичними і історичними фактами. А чому ми тоді мусимо не маніпулювати, а казати правду? І повертати те, що нам належить, і казати, що саме це нам земля. Питання ж не стоїть на етапі, що ми претендуємо постійно на ці землі по поверненню. Просто ми можемо наносити удари по окупованим росіянами землям України. Чиста правда, умова, чи як я кажу, пацанський договір, він стосувався російських територій, але ж є ісконно українські, які можна справді сприймати як окуповані. Пане генерале, тоді я спитаю вас про їхні плани. Та? З нашими більш-менш ясно. Нас військові експерти за цей час привчили, що війна – це математика. Та? Це вас вчать все настільки деталізовано прораховувати. Що роблять росіяни? Значить, сьогодні, по-перше, ми почули від воєнного злочинця, міністра оборони Шойгу, що вони фактично готуються до реалізації заходів, планів, діяльності міністерства і армії до 25-го року. Якщо спростити, то вони готуються воювати до 25-го року. Там і з політичної точки зору ми теж аналізували різні заяви і воєнного злочинця Путіна. Він збирається перемогти, щоб ви не сумнівалися, 9 травня 25-го року. Ну і окремо вчора писав Інститут вивчення війни, що нібито Путін міг наказати Шойгу зупинити український наступ до початку жовтня, тобто скільки там, аж цілих 5 днів в них в запасі. З математичної точки зору, чи вірите ви, чи розумієте ви, на чому основується їхнє переконання, що вони здатні ще воювати до 25-го року? Як не крути, нам завжди мало західної допомоги, але нам допомагає добрих півсвіту, дуже багатих півсвіту. Ми не знаходимося під санкціями, та ми щось можемо своє виробляти. В Росії ситуація складніша, вони доїдають свої запаси. То чи справді вони здатні ще, ну давайте так, півтора роки вести от в такій гарячій фазі війну? Вони, на жаль, здатні. У них і економічних ресурсів значно більше, ніж у нас. І ми поки що не спалили ті заводи і підприємства, про які ми казали, але все попереду. У них ще достатньо нафти і газу, аби в першу чергу нафти, аби з цієї нафти потім виробляти або дизельне пальне, або бензин, аби заправляти їхню техніку і їхні літаки в першу чергу. Це також питання часу. Тому людського ресурсу в них значно більше. І він, знаєте, не мотивований, більше правильно, зомбований російською пропагандою, потужно російською пропагандою, і вони на заклання йдуть на виконання забаганок пана Путіна, навіть розуміючи, що їх б'ють, але між тим тоді ж для родини
буде щастя купити яку-небудь Ладу Каліно чи ще якусь автівку або шубу придбати. Тому у них пріоритети розставлені, що це дає для них війна. Але для нас в чому проблема? Те, що нам допомагає, те, що нам недостатньо цієї допомоги, так це зрозуміло. Між тим, у нас також треба зрозуміти, що і ми мусимо готувати людей. І готувати людей, в першу чергу, всіх, хто спроможні тримати в руках зброю. Я більше ніж впевнений, що прийде час і буде переглянута ситуація, підштовхне до того, що треба буде переглядати певні нюанси проходження служби в органах Національної поліції, Служби безпеки України там і інших силових структурах, де служать чоловіки. І їх можуть поміняти жінки. І це з таких історичних прикладів достатньо більше ніж. І нічого страшного в цьому не бачу. Знаєте, якщо розраховувати, що війна буде довго, то також треба розуміти, що ті, хто зараз вчаться в старших класах, також з часом вимушені будуть іти ще захищати свою країну. І наразі завдання країни не впадати в паніку і не слухати істерики, хто вам дав право забирати наших дітей. Да ніхто дітей не забирає. Ваші діти, якщо хочуть вижити в цій війні, вони мусять готуватися до війни, не жаліючи себе і тренуючи. Це також треба розуміти. Бо воїн в 50 і воїн, пробачте, в 25 – це зовсім різні речі. І в багатьох випадках якраз спроможність фізично переносити певне, скажімо так, навантаження значно краще у молодих, ніж у тих, хто у старих. Для нас війна з росіянами показує, що нам також треба зробити певні висновки. Якщо росіяни будуть довго воювати, то і ми мусимо переглянути певну політику. Ми ще з вами весною цього року розмовляли, а куди будуть бити росіяни восени, і я чітко тоді сказав. І абсолютно мої прогнози співпали на 100%. Це не моє прозріння, це просто азбука війни. І завжди ворог наносить удари по критичній інфраструктурі держави, незалежно як це називаються країни між собою, які воюють. І те, що зерно українське – це українські гроші, це український бюджет і це спроможність забезпечувати армію, це було також зрозуміло ще тоді. І те, що не було звернуто уваги і не посилена наша протиповітряна оборона по рівням місцевого захисту, це також я казав ще з весни минулого цього року і казав, що треба звернути увагу, треба зробити такі речі. На жаль, швидкість реакції в певних організмах достатньо, що мала, а принцип, що за кордон нам допоможе, не завжди спрацьовує. В закордонна теж інколи ресурси не дозволяють ці речі робити, а інколи треба розглядати прості речі, закупати ті ж самі зенітні кулемети, ті ж самі зенітні гармати, значно ефективніше, ніж для захисту певних об'єктів і давали б результат у взаємодії з сучасними релокаційними станціями. І є час ще виправити це, бо росіяни далі і далі будуть все одно це руйнувати. Руйнувати наші порти, наші елеватори, аби ми не могли зберігати нічого, ніц і намагаючи підштовхнути нас там до голодної зими. Не думаю, що це в них 100% складеться, але між тим будуть певні ускладнення. І ми до цього, я думаю, більше ніж готові. Український народ точно ментально до цього готовий. І злякати відсутністю електрики, води, тепла і світла, особливо ті, хто пройшов 90-ті роки, де відключення завдяки певним там нинішнім політикам тоді проводились по всій Україні, це точно не налякати. Для нас, мабуть, найголовніше, що ми мусимо зреагувати і звернути увагу на ті речі, які вже нам американці поклали на стіл нашому керівництву і сказали, оце треба зробити. Це якраз ті вимоги, які прийшли і де прописані певні речі, особливо, що стосується оборонно-промислового комплексу, Міністерства оборони. Оце, мабуть, найголовніше, що треба зараз просувати. Все інше, я можу там погоджуватися, не погоджуватися з термінами їх виконання, але вони ж платять. Тому вони і замовляють музику. Також ми мусимо це зрозуміти.